бігали, так? Не знаю, сказали починати. А, ні, ну ходиш, я можу вже зробити. А це чий? Так, а хто у вас сьогодні? Оранжево нормально буде робити? Таких оранжевих форм. Юрчик! На нас не нічого. Ні, ну логічно. Наверное, треба інакше міняти. Давай. Давайте, виходимо на плітку. Команді казаки Юнайтед наш? Привіт! Команді Донбас наш? Привіт! Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на першому поєдинку, що відкриває програму недільного ігрового дня. Це шостий тур в рамках турніру Street Football Challenge Київ. І розпочинаємо ми із поєдинку за участю команд елітного дивізіону. Донбас протистоїть команді Козаки Юнайтед. І давайте відразу до складів команд перейдемо. Футбольний клуб Донбас у традиційних помаранчево-чорних кольорах. Отож, у воротах перший номер Володимир Негель. Польові гравці 10-й Дмитро Бровко, 7-й Віталій Грушко, 9-й Андрій Клочко, 23-й Андрій Мельник, 14-й Владислав Рибальченко, 8-й Євгеній Саківський, 11-й Максим Чебиряк та 44-й Євгеній Яблонько. Козаки Юнайтед, відповідно, у зелених кольорах. І, зрештою, склад команди виглядає наступним чином. Номер 10 – Ігор Ігнатенко, без номера Тарас Гнатюк, також без номера Василь Грицай, без номера Євген Задорожній, 5-й Віталій Кузьмак. Ну а тим часом і забиває врешті-решт команда в помаранчево-чорних кольорах Донбас. Врешті-решт відкриває рахунок і робить це Максим Чебиряк. Уже на другій хвилині. Рахунок стає 1-0 на користь Донбасу. Ну і зрештою давайте вже завершимо зі складом команди Козаки Юнайтед, після чого уже зосередимося безпосередньо на грі. Отож, 5-й номер Віталій Кузьмак у складі команди Козаки Юнайтед, 17-й Стас Лучаніноб, 8-й Іван Петриченко, 11-й Дмитро Семеділко, 13-й Віталій Харченко, 17-й Олександр Щуріков, 12-й Дмитро Трухан та 14-й Денис Савчук. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк і тепер зосереджуємося безпосередньо на грі. Команди знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці у Суперлізі. Що стосується Донбасу, то це один із лідерів першості. Лише у минулому турі команда втратила свої перші очки, розписавши нічию 1-1 із колективом Business Oil Group. Футбол просто космічного рівня. Обидві команди продемонстрували минулого тижня. І в підсумку не вдалося нікому із цих двох здобути максимум, і наразі саме ці дві команди із 13 очками очолюють турнірну таблицю. Звісно, є ще колектив «Аврора Тім», який має 12 балів після 4 зіграних матчів. Тобто ще матч у запасі, і саме «Аврора Тім» є таким собі прихованим лідером у Суперлізі. Ну а що стосується козаків, то це одна із двох команд, які ще не здобували очок у рамках основного етапу змагань. Але, щоправда, на відміну від Тінфест, який уже 6 поєдинків провів, у Козаків Юнайтед поки що зіграно лише 4 матчі. Зараз 5-й поєдинок розпочався, тому, в принципі, певна перевага за втраченими очками є у Козаків. Але, власне, цей поєдинок розпочинається не надто вдало із швидкого голу від Донбасу. Ще раз нагадаю, Максим Чебиряк на другій хвилині рахунок відкрив для помаранчево-чорних. А зараз ще одна атака за участю номінальних господарів. Пробиває по воротах Андрій Мельник. Не влучає він у площину володінь.
Дмитра Трухана. І зараз козаки Юнайтед переходять до власної атаки. Намагаються вони вийти з-під пресного суперника. Їм дається перейти на чужу частину поля. А зараз момент може бути у козаків. Вихід відчинаючий забиває тут футболіст козаків. Отож, рахунок стає 1-1 у нашому матчі. Досить швидко вдається відігратися козакам. А Дмитро Семиділко, вийшовши на побачені із Дмитром, даруйте, із Володимиром Неглем. Вийшовши на побачені з Володимиром Неглем, досить технічно м'яч перекинув через голкіпера. Ну і, власне кажучи, ось так рахунок стає рівним у нашому матчі знову. А натомість результативну передачу віддає Віталій Кузьмак. Отож, Донбас навряд чи знітиться після цього пропущеного м'яча. Команда звикла гнути свою лінію протягом усього ігрового часу. І зараз продовжується їхня масована позиційна атака. Саківський залишає м'яч на Рибальченка. Яблонько. Яблонько пробиває сам, але не влучає він у площину воріт суперника. Якщо говорити саме про останні поєдинки в рамках нашого турніру для кожної з команд, згадали ми про нічию Донбасу та Business Oil Group, а от що стосується козаків, то вони минулого тижня зазнали поразки у досить драматичному матчі. У протистоянні із веселими хлопцями козаки поступилися з рахунком 5-7, але в цілому могли претендувати на більше. Зараз ще одна атака від Донбасу, удар Саківського. Трухан зумів намертво зафіксувати м'яч у своїх руках. Учора два матчі у програмі шостого туру у Суперлізі вже відбулися. І, зокрема, Тарикон здобув свої перші очки, розгромивши Тінфест з рахунком 9-1. Звісно, козакам у цій зустрічі, у цьому турі буде складно розраховувати на такий же результат здобуття перших очок. Ну, а також Агромат обіграв ЛПСРМ учора з рахунком 2-1. Це, зрештою, вже третій поєдинок у програмі шостого туру у Суперлізі. А тут іще один удар з гостро кута. Шансів на успіх було вкрай мало. Трухан вкидає на ближню. Козаки намагаються перейти на чужу половину поля. Аут вони заробляють на власній частині. Не проходить передача на Кузьмака. І зараз контратака. Грушко проштовхує передачу на Рибальченка. Рибальченко під праву. І Рибальченко все ж таки не спромігся влучити у площину, хоча там у штрафному майданчику у центрі був Грушко, на дальній стійці Саківський. Але вирішив партнерів проігнорувати у цьому епізоді Рибальченко. А оце поставили фол. Хлопці, ще раз руками можна скорити. Якщо ви потрапляєте за вибір, то буде фол одразу. Перше порушення правил. Відмашка була зафіксована з боку гравця у зеленій формі. Отож, перший фол у пасиві козаків Юнайтед було зафіксовано уже на 7-й хвилині. І зараз стандарт будуть виконувати представники Донбасу. Яблонько. Яблонько. Передача на Саківського якось дуже легко. Легко і буденно вдається реалізувати цей стандарт футболістам Донбасу. 2-1 стає рахунок. На 8-й хвилині з передачі Яблонька відзначається Євгеній Саківський. Чомусь абсолютно один опинився Саківський на лінії чужого штрафного. І дійсно дуже легко вдалося Донбасу знову повернути собі лідерство у рахунку. Мельник. Мельник на лівому фланці віддає у центр. Чебрек на дальню. Клочко! Клочко у ближньому бою не зумів переграти голкіпера, а тут фол. Другий фол у пасиві козаків. Ситуація поки не критична, але тим не менш такими темпами дійсно потрібно трішки заспокоїтися козакам. А зараз ще один стандарт. Поглянемо, чи і цього разу вдасться Донбасу настільки ж легко його реалізувати.
вибігає. Чебиряк з дальньої стійки, але Мальник дещо інший варіант обирає. Цього разу все ж таки штрафний не приносить такого ж результату, як було буквально хвилину тому, коли забивав Саківський. Мальник. Мальник з м'ячем залишає на Бровка. Чебиряк. Знову Андрій Мельник. Ось ці мережева комбінація від Донбасу все ще залишаються, продовжують вони їх плести. А ведучи у рахунку 2-1 абсолютно не збавляють обертів. Представники Донбасу інколи у цьому розіграші Суперліги бували такі матчі, коли Донбас збавляв оберти, але було це вже тоді, коли команда починала вести з різницею 6-7-8 голів. Зокрема, так було в одному із попередніх матчів проти LPCRM. І там уже ведучи, якщо я не помиляюся, 8-0, команда змогла все-таки збавити оберти, дозволила собі це зробити. І в підсумку до завершення зустрічі за лічені хвилини пропустили цілих 5 голів. Але перемоги все ж не втратили. Помаранчево-чорні тоді. Тому, зрештою, навіть зараз за рахунком 2-1, звісно, що помаранчево-чорні будуть і далі нагнітати. Зараз ще один момент. Не вдається Бровку переграти голкіпера Козаків. Ще один стандарт було розіграно, корнер. Зараз Мельник з м'ячем. Мельник низом пробиває. Але Мельник не влучає у площину володінь Трухана. А виходить м'яч за бокову лінію у цьому епізоді. Віталій Кузьмак все ж таки випустив ігровий снаряд за межі поля. І знову у власну атаку переходять футболісти Донбасу. Втрачає м'яч Мельник. Але у контратаку не вдається перейти команді Козаки Юнайтед. Ігор Ігнатенко мав шанс втекти у вільне плавання, але Бровко все ж таки підстрахував своїх партнерів по команді. Рідкісне явище для останніх хвилин, коли козаки усією командою перейшли на чужу частину поля. Дмитро Семиділко. Невдалу передачу віддає 11-й номер. Так, Семиділко відзначився поки що єдиним голом козаків у цій зустрічі, красиво перекинувши м'яч через Володимира Негеля. Забити гол у ворота такого визнаного майстра – це дійсно дорогого вартує, але з іншого боку, поки що цей гол залишається єдиним і, напевно, чи не єдиним моментом, який створили козаки у цій зустрічі. Занадто рідко вдається перехопити м'яч, організувати власну атаку козакам. Ось зараз, можливо, така кілька хвилинна пауза. Є шанс трішки потримати м'яч у ногах, поконтролювати його, можливо, поатакувати, але тут не встигає до м'яча. А Віталій Кузьмак. Саківський віддає передачу на Яблонька. Яблонько зміщиться у центр. Все-таки не втрачає м'яч з-під свого контролю. Євгеній Яблонько, Негель. Негель віддає на Саківського. Саківський спробував по флангу пролонгувати у напрямку Рибальченка, але м'яч виходить за межі поля від футболіста Козаків. Яблонько. Яблонько залишає п'ятою на Саківського. Саківський прикриває корпусом, а тут Кузьмак перехоплює. Кузьмак. Кузьмак виходить м'яч на м'яч. Стійка. І ось він шанс для козаків знову зрівняти рахунок. Саме на контратаках козаки, безперечно, матимуть свої шанси. Інша справа, як вони будуть ними користуватися. Кузьмак заробляє для своєї команди аут на чужій половині поля. Ігнатенко помиляється. Рибальченко віддає передачу на Саківського. Саківський. Яблонько. Яблонько влучає у суперника. Яблонько на Саківського. Кутовий розіграно футболістами Донбасу. Яблонько. Яблонько зберігає м'яч, відходячи трішки назад до центральної лінії ближче. Яблонько простріл у штрафний майданчик. Ще один удар. Стійка, добивання. І Трухан забирає м'яч до рук. Просто фантастична нагода подвоїти перевагу в рахунку. Спершу Саківський влучає у каркас, а потім і Грушко добивав. Ну а тут, власне, перший фол
у пасиві Донбасу. Один-два за фолами у цьому матчі у першому таймі. Командам залишається зіграти ще приблизно 6,5 хвилин до кінця першої половини зустрічі. За фолами 1-2 на користь козаків, якщо про фоли можна говорити саме таким чином. За голами, відповідно, дзеркальна ситуація. 2-1 попереду уже помаранчево-чорні і продовжують номінальні господарі атакувати. Тут Саківський досить нетривіальне явище. Саківський помиляється у доволі таки простій ситуації, віддаючи неточну передачу. Довгий пас, і тут все ж таки не побіг повноцінно за цим м'ячем гравець козаків. Грушко. Саківський. Яблунько. Віддає на Грушка. Рибальченко. Рибальченко намагається прокинути м'яч повз суперника. Рибальченко таки продовжує цю атаку. Але от наступної передачі не вдалося віддати. Яблунько! Яблунько начебто відбирає м'яч, але встигає підстрахувати свого захисника Дмитро Трухан. Денис Савчук прикриває м'яч корпусом і лишень назад змушений повертати м'яч. Довгий пас у виконанні 16-го номера. Але все ж таки шансів зачепитися за подібний м'яч не мав другий номер у складі козаків Юнайтед. Чебиряк. Чебиряк по флангу. Чебиряк пробиває і все ж таки буде кутовий. Якби не старався Трухан, але все ж таки корнер вдається заробити Донбасу. Бровко. А Бровко заряджає за межі нашої футбольної арени. Є м'яч. Он в окно попал. Самеділко. Дещо назад повертаємо. Все-таки не вдається повноцінно перехопити м'яч Донбасу, але подивіться, як затискають вони суперника у пресингу. Можна. 2-2 за фолами. Відкладене порушення правил було зафіксовано для Донбасу. Ну так, ще один в резерві. Довга передача. За рахунок таких пасів козаки намагаються переходити у власні швидкі атаки, але до задорожнього м'яч не доходить. Мельник. Мельник під ліву намагається перекласти, але Самеділко контролює цей варіант. І удар тут іще один. Добивання. Поки що однозначно найкращий гравець у складі козаків Юнайтед. Це саме голкіпер Дмитро Трухан. Знову подвійний удар він відбиває. Знову Мельник з м'ячем. Мельник. Не дають йому пробити з лівої. Бровко. Клочко. Залишає на Бровка. Мельник. Бровко пробиває, влучає у польового футболіста. Зумів заблокувати цей удар Олександр Щуріков. Кутовий уже розіграли помаранчево-чорні. Мельник. Мельник пробиває. Мельник все-таки знаходить можливість для удару з лівої. Довгий час вдавалося його ліву ногу контролювати гравцем козаків, але тут все ж таки пробиває Андрій Мельник. І на місці голкіпер уже в черговий раз рятує свою команду Дмитро Трухан. Приблизно 2 хвилини ще залишається до кінця першого тайму. Мельник з м'ячем. І завершується ця комбінація без удару. Чебиряк не вдається йому все ж таки відібрати м'яч. І Щуріков контратаку не організовує.
Порушення правил з боку Щурікова. А перед цим? Третій фол у пасиві козаків. За порушеннями правил 3-2, але, звісно ж, ситуація, як я вже і говорив, зовсім не критична для будь-якої з команд, оскільки перший тайм уже завершується. Бровко біля м'яча залишається. І все ж таки Мельник. Мельник. Щось занадто цікаве. Хитромудре вигадали футболісти Донбасу. Ну і в підсумку до такого якісного удару справа так і не дійшла. На Чеберека пішла передача, але все ж таки удару ми так і не дочекалися від 11-го номера. Отож, зовсім незабаром у нас розпочнеться заключна хвилина чистого часу. 2-1. Поки що перевага Донбасу в рахунку мінімальна. Хоча по грі, якщо брати от статистику володіння м'ячем, тут беззаперечна колосальна перевага на боці Донбасу. І, власне кажучи, зараз лишень на подібні контратаки може розраховувати команда козаків. Негель перехоплює цю передачу і, зрештою, виходить м'яч за межі поля. 48 секунд ще залишається зіграти. Кузьмак. І порушення правил все ж таки фіксується. Отож, третій фол у пасиві Донбасу. Ігнатенко пробиває зі штрафного. Негель спокійно впорався із цим ударом. Тут м'яч не виходить за межі поля. Кузьмак. Кузьмак все-таки втрачає м'яч і контратака для Донбасу. Проривається уперед Бровко, гра рукою і жовта картка за зрив контратаки. Ігор Ігнатенко отримає попередження. Четвертий фол у пасиві козаків. І зрештою ще 22 секунди залишається у нас до завершення першого тайму. Пробиває зрештою Мельник. Пробиває він над поперечною володінь Дмитра Трухана. Помиляється тут Самеділко. І ще один фол. От значно почастішли у нас порушення правил. 4-4 за фолами. І зараз останні секунди в першому таймі. Мельник на дальню стійку. Удар! І все-таки вдається забити за кілька секунд до завершення першого тайму. Мельник відзначається результативною передачею, а Чеберяк натомість оформлює дубль. 3-1 стає рахунок у нас за 2 секунди до завершення стартової 20-ти хвилинки. Удар по воротах і на цьому ігровий час у першому таймі вичерпано. 3-1 Донбас попереду. Дякую.
понял, я пошлю на передачу на ноги, понял, а никто не знает. Не получилось его ясно. Розпочинається другий тайм у стартовому поєдинку недільного ігрового дня у шостому турі турніру Street Football Challenge Київ. Донбас проти козаків Юнайтед. Після першої половини зустрічі рахунок 3-1 на користь Донбасу. І в цілому, попри те, що Донбас звично для себе тотально володів м'ячем, а володів ініціативою, багато атакував, моментів створював предостатньо, але лише на останніх секундах першої половини зустрічі вдалося хоча б збільшити свою перевагу до 2 м'ячів. Тому, в принципі, не так легко вдавалося досягати результату Донбасу у першому таймі. А тут ще один гол забивають помаранчево-чорні. Грушко відзначається з передачі Саківського і 4-1 стає рахунок. У Саківського уже друга результативна дія у сьогоднішньому матчі. У першому таймі він забив гол. Також Максим Чебиряк оформив дубль. Результативною передачею відзначився Андрій Мельник та Євгеній Яблонько. І, зрештою, Віталій Грушко також відкриває лік власним забитим м'ячам. А тим часом Самеділко міг оформлювати дубль. Він єдиний, хто у складі козаків відзначився у першому таймі. Окрім того, ще одну жовту картку було показано. На останніх секундах уже отримав попередження Ігор Ігнатенко, а натомість Саківський міг уже й гол забивати, оформляти дубль, але у стійку влучив. Одне влучання у каркас воріт було і у козаків у першому таймі. Кузьмак виходив на побачення, але влучив у стійку. А досить багато було фолів у нас у першому таймі, особливо вони почастішали під завісу першу половину зустрічі. І загалом за фолами у нас рахунок був 4-4. А натомість головним героєм у першому таймі у складі козаків, звісно, потрібно називати саме Дмитра Трухана. Він чимало сейвів здійснив, якби не його зусилля, то ще значно раніше, аніж за 2 секунди до завершення першого тайму, Донбас повів би куди впевненіше у рахунку, можливо, навіть уже із розгромною перевагою могли би опинитися помаранчево-чорні. А зараз Кузьмак на правому фланці. Удар по воротах. Негель. Фантастичний сейв. Ігнатенко тут пробивав. Майже у дев'ятку влучав. Але Негель все ж таки зумів потягнути цей дуже непростий удар. Ще одна спроба від Олександра Щурікова. Спробували виконати подачу від кута поля гравці у зеленому. Однак Щуріков не замкнув цю передачу від Ігоря Ігнатенка. Андрій Мельник. Бровко отримує м'яч, повертає на Мельника. Підключення Бровка по правому флангу, простріл і Клочко! Клочко все ж таки не зумів замкнути цей простріл на дальній стійці, але там саме захисник зумів випередити Андрія Клочка. Чи ні, все ж таки від Клочка м'яч вийшов за межі поля. Сам Клочко не підлаштувався під цю передачу і не заніс м'яч у ворота.
Про вчорашні поєдинки у Суперлізі в рамках шостого туру ми вже встигли поговорити, а от щодо сьогоднішніх, то відразу по завершенню цієї дуелі на нас із вами чекає ще один матч. Прайм зіграє проти Бізнес Ойл Груп і, звісно, що помаранчево-чорні будуть чекати остаточного результату у тому матчі, адже ми вже говорили, що Бізнес Ойл Груп наразі є прямим конкурентом Донбасу у боротьбі за титул. І саме в попередньому матчі було зафіксовано нічию в очному протистоянні, а тим часом Чебиряк уже віддає результативну передачу, а Клочко забиває свій перший гол у цій зустрічі. Отож, 5-1 стає рахунок, і все ж таки не Клочко відзначається голом. Там автогол від Павла Тимофєєва. Ще одна передача на дальню стійку. Тут Негель випереджає Семиділка. Негель на чужій частині поля, віддає передачу на Клочка. 5-1, і тепер уже за такого результату, певно, що інтрига зовсім помирає у цій дуелі. І, в принципі, напевно, про це можна було говорити ще за 2 секунди до завершення першого тайму, оскільки за мінімального відставання козаки дійсно могли втекти у якусь контратаку, могли знайти свій шанс, як це зробив Семиділко на 4-й хвилині, коли йому вдалося рахунок зрівняти. Але, тим не менше, вже за рахунку 3-1, таке враження, що психологічно трішки посипалися футболісти козаків, і, зрештою, 2 швидкі пропущені м'ячі по перерві тепер уже створюють перевагу в 4 м'ячі для Донбасу. І в результаті після цього сподіватися на повноцінний камбек буде дуже складно, а це означає, що козаки, схоже, і 5-ї поразки зазнають поспіль а в рамках основного етапу змагань у Суперлізі. Ну а стосовно інших поєдинків в турі у елітному дивізіоні, розпочали ми говорити про це. Відразу по завершенню цієї зустрічі, приблизно о 10:00, Prime та Business Oil Group зійдуться. І так, у попередньому турі Business Oil Group та Донбас видали футбол просто космічного рівня і розписали нічию 1-1, а натомість закриватимуть програму шостого туру у Суперлізі колективи «Веселі хлопці» та «Аврора Тім». І от, звісно, що від цього матчу також багато чого залежатиме. «Аврора Тім» після нічиєї у протистоянні Донбасу та Business Oil Group залишається тепер єдиною командою, яка ще не втрачала очок і маючи одну гру в запасі, саме «Аврора Тім» за втраченими заліковими балами наразі є лідером першості. А звісно, «Аврора Тім» ще повинна зіграти з тим же Донбасом, з тим же Business Oil Group і, напевно, саме в очних протистояннях буде вирішуватися доля чемпіонського титулу в елітному дивізіоні. Що ж до решти команд, то їм насправді буде важко зачепитися за потрібний для себе результат. А тим часом Саківський на лінії штрафного майданчика не знаходить він шпарини для удару. Агромат, до речі, також перебуває зовсім поруч, але Агромат все ж таки одного разу вже поступився в рамках основного етапу розіграшу Суперліги. Тому, в принципі, за втраченими очками ще нижче за Донбас та Business Oil Group розташовується Агромат. Напевно, саме ці 4 команди можна назвати головними претендентами і на медалі, і загалом на чемпіонський титул. Тому, дійсно, розв'язка сезону у Суперлізі обіцяє бути дуже гарячою. Що ж до решти команд, то вони все ж таки дещо нижче розташовуються і досить серйозна прірва. Зокрема, між 5-ю командою, якою є колектив «Веселих хлопців», а тим часом ще один гол забиває Донбас. Саківський визначається з передачі «Яблонька». І, зрештою, 6-1 стає рахунок у нашому матчі. «Яблонько» визначається другою результативною передачі на 29-й хвилині. А Саківський виходить у лідери за кількістю результативних дій у сьогоднішній зустрічі. 2 голи уже у Саківського, плюс 1 асист. Так, у Чебиряка лише 2 забиті м'ячі, у Яблонька 2 результативні передачі, але от 3 результативні дії поки що має
У цій зустрічі лишень Євгеній Сакіпський. Отож, так, дійсно, серйозна прірва. Завершуючи попередню думку, між п'ятою командою, якою нині є колектив «Веселих хлопців», та «Агроматом». 5 очок – досить серйозна дистанція, зважаючи, що лідери практично не втрачають залікових балів, а тому дійсно досить важко буде іншим командам трутитися безпосередньо у боротьбу за чемпіонство у Суперлізі, у боротьбу за медалі. Але будемо сподіватися, що якісь сенсації, якісь несподіванки все-таки будуть зафіксовані. А в рамках нинішнього етапу елітного дивізіону Сакіпський. Сакіпський уже хет-трик міг оформлювати, але Трухан продовжує рятувати свою команду раз по раз. Давненько ми вже не бачили контратак від козаків. Звісно, що постійно працювати під таким тиском, під таким пресингом, це забирає неймовірно багато фізичних сил. І передусім ще й психологічно дуже важко завжди грати без м'яча. Сакіпський. Сакіпський пробуває з передачі Яблунька. І знову ця зв'язка могла спрацювати для Донбасу. Але не влучив у площину воріт Трухана у цій ситуації Сакіпський. Грушко прикриває м'яч корпусом. Можна грати, показують арбітри. Кузьмак. Кузьмак йде на порожні і забиває. Щуріков. Не віжу сюди. Ще раз, пожалуйста. Хорошо, ну давайте посмотрим. Ребята, пауза. Время остановили. Я посмотрю в корпус, я не вижу, насколько это фол. К нему, ну, я не видел, чтобы активированного... Ну да, да. А ну, смотри, вы не видели. Нет, я в корпусе. Блядь, вы там не видите, когда мяч выходит, и тут, блядь, не видите, когда свинит. Так я не знаю, я что-то не знаю, он свинил. Как Грушин отрежал вообще максимально. Сейчас последний момент. Самый последний, понял, надо смотреть? Ну, да. То есть вначале он ничего не делал, а в конце угадал он. Отож, у нас уже майже все готово до відновлення цієї гри. 9 хвилин ще залишається зіграти командам, і гол скасовано було після перегляду ВАРу. Все ж таки Олександр Щуріков не стає автором другого результативного удару для козаків у цьому матчі. 6-1. Рахунок зберігається. І зрештою Донбас знову переходить до власної позиційної атаки. Яблунько залишає м'яч на Мельника. Мельник. Удар з лівої. Рикошет від Тимофієва. І буде кутовий на користь Донбасу. Яблунько на Мельника. Кутовий розіграно. Кузьмак досить щільно грає проти Мельника, не даючи йому пробити. А Мельник наступає на м'яч і втрачає його. Контратака Задорожній. Задорожній не переграє все ж таки Негеля. На відміну від першої половини зустрічі, все ж таки фолів у нас значно менше. Ось саме той фол, через який було скасовано взяття воріт Щурікова, по факту став першим у другій половині цього протистояння. Кузьмак розігрує аут, Задорожній. 7,5 хвилин командам залишається зіграти у цьому двобою. 6-1 такий рахунок, уже розгромна перевага на боці помаранчево-чорних. Ну а тут Кличко не зумів віддати дійсно хорошої передачі на хід на Яблунька, який мав
усі можливості задля того, щоб виходити уже навіть на побачення з голкіпером, але цього не трапилося. І козаки у позиційній атаці, фактично на пальцях однієї руки можна перерахувати усі позиційні атаки, коли усі без винятку польові гравці козаків переходили на чужу частину поля у другому таймі. Дійсно, таких моментів було занадто мало, але в підсумку це призводить лише до контратаки Донбасу. Не вдалося пробити Чебиряку. І зараз ще й контрнаступ для команди у зеленому, дещо активніше попереду заграли козаки із виходом на поле Задорожнього. І тут помиляється Павло Тимофєєв при передачі на правий фланг на Євгена Задорожнього. Негель залишає м'яч на Мельника. Трухан віддає передачу на партнера. Підключення Щурікова. Але все ж таки не вдалося Щурікову залишити м'яч у межах поля. Саківський підключає по правому флангу Рибальченка. А Рибальченко натомість помиляється при переведенні на Грушка. Щуріков закидає у напрямку Самеділка. А тут Грушку таки вдається зберегти м'яч. Наступає він на м'яч, і Самеділко виходить віч навіч. Самеділко забиває все ж таки другий гол. І 6-2 рахунок таки стає навіть попри скасування попереднього взяття воріт через ВАР. Тут уже жодних підстав не було для скасування голу, навіть для перегляду відеоповтору. І зрештою козаки таки забивають другий гол престижу для себе. Ну а Самеділко оформлює дубль. Знову йому вдається переграти Негеля. От мені здається, що двічі виходив ось так на побачення із Негелем Самеділко, і обидва рази зумів переграти такого досвідченого та іменитого голкіпера, як Володимир Негель, 11-й номер у складі козаків. Ну а тим часом і 7-й забиває Донбас. Цей гол, таке враження, тільки розізлив помаранчево-чорних. Чебиряк відзначається третім забитим м'ячем у цій зустрічі. І рахунок стає, відповідно, 7-2. А на користь Донбасу. Залишається командам відіграти трішки більше 4 хвилин у цьому протистоянні. І тим часом у 5 польових починають діяти гравці козаків. Задорожній стає таким собі п'ятим польовим. Саківський, Грушко. Саківський забиває ще один гол. Отож, Грушко відзначається першою результативною передачею у цьому двобої. А натомість Саківський оформлює хет-трик, як і буквально за кілька секунд до цього Євгеній, даруйте, Максим Чебиряк. Так, рахунок стає натомість уже 8-2. Звісно, використання п'ятого польового від козаків – це аж ніяк не спроба закамбечити. Тут потрібно говорити в першу чергу про, напевно, бажання відпрацювати якісь тактичні елементи, награти ось цього п'ятого польового проти настільки потужного суперника. Це буде максимально показово. І Задорожній тим часом заробляє для своєї команди аут. Ігнатенко залишає м'яч на партнера. Денис Савчук. Савчук прибуває у ближній. Помиляється Савчук. Негелі намагається швидко розпочати атаку, допоки Задорожній не встиг повернутися у рамку. Але все ж таки не дозволив м'ячу дійти до адресата. Захисник козаків. Віталій Харченко віддає передачу на Кузьмака. Кузьмак на дальню стійку і в спину віддав цей пас гравець козаків. Там Ігнатенко вже готовий був заносити третій для козаків Юнайтед у цій зустрічі. Мельник з м'ячем. Мельник не проходить його пас на Клочка. Рибальченко.
Ну і все ж таки намагається трішки заспокоїти такі атакувальні пориви суперника. Футболісти Донбасу, намагаючись контролювати м'яч на чужій половині поля і продовжуючи плести мережева своїх комбінацій. Рибальченко залишає м'яч на Яблунька, той повертає на Рибальченка. Удар по воротах, Задорожній на місці, зараз ще контратака, 2-1 вихід може бути. Кузьмак, Ігнатенко за сильний пас віддає у напрямку Віталія Харченка. І зараз двоє гравців Донбасу вже відіграні. Не поспішають вони повертатися на власну половину, але Задорожній помиляється. Передача на Мельника, Ігнатенко прекрасно працює у відборі, ще 1,5 хвилини залишається зіграти командам у цій дуелі. Рахунок 8-2. Черговий раз Донбас здобуває розгромну перемогу і після нічиї із Business Oil Group минулого вікенду помаранчево-чорні повертаються на переможну стежину і тепер будуть чекати на результат наступного поєдинку в рамках нашого ігрового дня. Business Oil Group гратиме із Праймом. А тим часом Кузьмак забиває третій гол. Якось дуже легко йому дали зміститися у центр, пробити із лінії штрафного майданчика. І, звісно, Негель має усі підстави висловлювати претензії на адресу своїх партнерів. Отож, 8-3 стає рахунок. Заключна хвилина чистого часу уже пішла. Яблунько. Мельник. Видивляється партнерів попереду, але все ж таки не вдається йому віддати хорошої передачі. Не знаходить він такі варіанти. Мельник з м'ячем залишається. І так уже фактично секунд 20 продовжується. А Мельник проходить. Мельнику не вдається все ж таки розстатися з м'ячем. І як би Кузьмак не намагався навіть, можливо, сфолити проти нього. Але врешті-решт, ось так заключну хвилину чистого часу майже повністю Мельник провів з м'ячем у ногах. Відібрати м'яч у такого футболіста, ну, практично нереально. Ну і зараз ще 2 секунди залишається, але чи встигне Донбас провести атаку? Навряд чи. І все. На цьому матч завершено. 8-3. З розгромним рахунком Донбас все ж таки перемагає, але козаки своєю самовідданістю та зарядженістю на боротьбу дійсно заслужили на компліменти у сьогоднішній зустрічі. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.